Вареники. Леонід Глібов. Веселий господар Дем'ян любив гостей на бесіду скликати. Він був багатший від усіх селян. Всього доволі мав. Було чим шанувати. Вподобався йому найбільше Клим. Земляк хороший. Що й казати. На все умів розумну раду дати. Усі дружили з ним. Прийшов він раз обідать до Дем'яна. А у Дем'яна страва добре була. І масличко, і сало, і сметана. Гаразд, як кажуть, піч варила і пекла. Поставили на стіл вареників макідру. І пляшку, свашку всіх мирян. «Ану, мірошнику, молодь без вітру», – сказав шуткуючи Дем'ян. «Попереду підмажемо колеса, щоб млин не торохтів, і шестірня довготелеса не дряпала боків». Всесвітня свашка поклонилась. І чарочка перчівочки вродилась. «Ну, по сій мові, – каже Клим, – дай Боже здравствувати усім!» І прийнялись мірошники молоти. Дем'ян кладе, а Клим товче. Від дружної роботи аж масличко по бороді тече. «Ох, важко, – Клим сказав, – перемололи дуже. Не лізе більше. Тіш малий». «Ану, – озвав Дем'ян, – потіш мене, мій друже! Ось глянь, вареничок бокастенький який!» «Хіба один?» – промовив Клим ліниво. Посилкувався і змолов. «От бач, один проліз щасливо. Ну, ще!» – Дем'ян благає знов. «Ой, схаменися, друже милий, аж стогне Клим!» «Немає сили. Я намоловся, досхочу. Не силуй, братику, бо утечу!» «Нехай наш ворог утікає!» – Дем'ян товче своє. «Он на весіллі, тісно, як буває, а прийде старшина, і місто є. Щоб вовками у лісі не боялись, голубчику, копнити старшину». Мірошники зареготались. «Для тебе, – каже Клим, – ковтну». І ще ум'яв один вареник. «Ну все вже, – каже побіденик, – всі заставки запер. Хоч хто не влізе вже тепер. А може хоч з вершечку ляже?» Дем'ян йому лукаво каже. Вареничок узяв і на тарілочку поклав. «Послухай, – каже Клим, – ти справді вже глузуєш? Схотів, щоб я п'ятами накивав?» «Тривай, гуде Дем'ян, недобре шеретуєш!» І хапнув Клима за рукав. Схопився Клим і дременув із хати, а у Дем'яна годі гостувати. І переказував Дем'ян, і сам просив, а Клим і слухать не хотів. «Себайка вам, писаки, письменства рідного невдатні раки, не пхайте через лад тулеників своїх, коли не хочуть їх, коли, мовляв, дороги їм не гладять, бо часом і вони завадять і одіб'ють мирян, як ті вареники, що пхав Дем'ян».